Часом хакери зламали московський Яндекс.Таксі і створили двогодинний затор. Відповідальність на себе взяла група «Анонімус». Вони викликали водіїв на одну і тому саму адресу, через що рух на магістралі було заблоковано. А викликали їх усіх на адресу готелю «Україна». Напевно, через те, що пошукова мережа, якій належить сервіс таксі, приховує злочини російських окупантів у нас на території України, і ми розуміємо, ну якби підгидити і тут створити затор, то святе, але приємно бачити, що «Анонімус» знову в дії, а то останнім часом про них якось було мало чути, на відміну від того, як ще на початку, ще наприкінці лютого, на початку березня вони дуже багато чого робили. Можливо, пішли просто таке затище під а ти хотіла щодня, так, чути від них там, опа, зламали там сайт знову Російської Федерації, опа, там дупу Медведєва виклали, і ще там щось. Ні, ну дупу Медведєва мені не цікаво побачити, а те, що взяли, зламали. Ми ж то не побачимо, нехай росіяни дивляться на його справжнє обличчя.